П'ятниця 13-та міфологічна забобона, що насторожує багато людей. Мовляв, висока ймовірність, що цього дня може трапитись якесь нещастя. Віра в нещасливу п'ятницю не зустрічається в слов'янській міфології, проте через активну популяризацію в літературі та кінематографі ріже вухо й чернігівцям. Тому Чилайн поцікавився, наскільки містяни бояться цього дня. Ні, не боюсь. Все залежить від нас. Не від числа. Ні, донька родилася в цей день, п'ятницю 13. Чого бояться? Жити треба спокійно, да і все. Не боїмося, все буде нормально. Я не вірю в це забобони. Ну, чому? Ну, якщо не вірю, що їх, чому? Не вірю, просто де все. Абсолютно ні, наоборот, даже очень доброжелательне состояние души. Оно ж, опять же, прийшло откуда-то, це ж, как бы, ну, не наше повір'я, правильно? Абсолютно ні. Треба реально дивитися на життя, воно страшніше, ніж оці забобони. Я не знаю, чому люди взагалі вірять в забобони. Я лише вірю в себе. Ні, я навіть забуваю, що 13 число. От пішла за субсидію знати, з удовольствием отримала все це, от вам і 13. Абсолютно немає ніяких страхів і забобонів, абсолютно. Вірте в Бога, нічого не трапиться. Ні, не боюсь. Чому? А чому боятися? П'ятниця? Звичайно.